Негайно заборонити в Україні російську православну церкву. Таке звернення до президента України та голів місцевих адміністрацій не підтримали депутати Запорізької міськради під час сьогоднішньої сесії. З 40 присутніх депутатів за проголосувала половина. Рішення не прийнято. Це питання виносилося питання вже неодноразово на сесії в нашій міській раді. Але чомусь депутати не бачать сенсу, мабуть, ні. Я не знаю. Тут мені дуже цікаво спитати, може, у кожного, хто голосує кожного разу проти, а чому громада Запорізька повинна, мені здається, обрати шлях, який зараз. Так, він радикальний. Так, може, це дуже сурово і навіть хірургічний такий шлях і засіб. Але нам жити в цій країні, нам жити в нашому місті, в цій країні. І це заборона російської церкви і всіх установ, які з нею пов'язані, це в першу чергу питання безпеки. Ми вже бачили раніше і бачимо зараз, які наслідки виховання, скажімо так, російської церкви своєю паствою. Я проголосував з приводу звернення до президента проти, тому що під час війни маємо довіряти органам влади. Ланцюжок цих рішень вже приймається, вже працює Служба безпеки України, вже є відповідні рішення Ради національної безпеки і оборони, які імплементуються. Ми зараз маємо всі бути об'єднані єдиним фронтом проти країни-ворога. І в даному питанні, ну скажімо так, не імплементувати наші рішення в рішення центральних органів влади, тому що у них є своя сфера відповідальності, у нас своя. Також під час сесії міської ради депутати не підтримали електронну петицію щодо розірвання всіх договорів міста Запоріжжя із Запорізькою єпархією Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаємо, ця петиція майже за добу набрала необхідну кількість голосів. Її авторка – студентка Ольга Кутузняк.